позірує мені. Що задумався? Наївся, да? Ні, я ще не наївся. Ну, ти лопаєш. Молодець. Тіш, тіш. Тіш. Рости. Так, то що в тебе вже ничка буде? Кажи. Прикрив так хлібчиком акуратненько. Типа до лучших времен. Ага. Щоб тут ніхто не вкрав, бо тут желаючих багато. То ти такий хитренький, я тобі скажу. Отак. Маленький, а розум є. Все. Була їжа і немає їжі. Ніхто нічого не бачив, ми нікому не розкажемо. Де в тебе ничка? Завтра з'їси, так? Да?